16 січня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира попрощалися із військовослужбовцем Віталієм Пивоваровим. Історик за фахом, працівник Житомирської обласної універсальної бібліотеки, у перші дні війни допомагав ставити блокпости, потім добровільно пішов до військкомату. І звернувся, щоб його взяли в тероборону, але його направили у військкомат. Ну, перший раз його не взяли, а другий раз він пішов, знову таки настояв і взяли його у Збройні Сили України. І от він з самих перших днів практично вже захищав нашу країну, нас. Ви знаєте, ніколи, може, не зовсім навіть своїх дітей до кінця якісь моменти не знаєш, а тут зрозумів, що настільки це вибір був його такий самостійний і патріотичний, що я знаю одне, що мій син дійсно герой, дійсно проявив себе з найкращих людських якостей, які тільки можуть бути в людині. Віталію було 38 років. Він був нумізматом та філателістом, колекціонував книги, був інтелігентним та скромним, каже колега Василь Вурблевський. Восени його поранили, але рідним про це не сказав. Буквально 2 місяці тому він приїжджав у відпустку. У відпустку після поранення, як ми тепер дізналися, він про це не казав. Він був донором, він кілька разів на рік здавав кров для інших. Ну, тепер виходить, що він цю кров віддав для батьківщини. Віталій Пивоваров воював спецпризначенцем, загинув у боях за Бахмут. Поховали Віталія Пивоварова на Смолянському військовому кладовищі. У чоловіка залишились батьки та сестра.